Чорний Родрінгес Ферхер став першим ароматом бренду, випущеним у 2003 році. Мій флакон старого випуску, бач, вже не пробивається. З усієї подальшої парфлінійки саме він залишається для мене найцікавішим. Взагалі парфуми бренду славляться своїм фірмовим відвертим мускусом. Для одних він пахне скрипучою чистотою, ретельно вимитою з милом шкірою, для інших – брудною анімалікою, ще комусь ледь не розпустою. В будь-якому випадку іменитому дуету парфумерів вдалося пробудити фантазію користувачів, а значить ці парфуми заслужено стали хітом. Як на мене, тут цей мускус-хамелеон приборканий відчутною вагою маслянистих і припудрених білих квітів, зокрема неролі і конвалій, на піку цвітіння, збризнутих для свіжості бергамотом. Присутня шипрова гра тіней, інтелект, навіть строгість. Аромат переповнений енергією, яка вміло тримається в рамках розумного, наче в корсеті. Така собі експресія в чорно-білих тонах. В старті ще знаходжу приємний загадковий холодок. Мені чомусь схожий на сніг. Трапляється, що десь в центрі розкриття я практично перестаю його чути. Зливається зі шкірою. А згодом накриває новою хвилею благородного оксамитового шлейфу. Це стильний індивідуалістичний аромат, чутливий до настрою носія, температури шкіри, повітря, інших зовнішніх факторів. І все ж, по суті, максимально урбаністичний, як професійний міський дрес-код. Недавно замовила від Levant з флакону сучасного випуску для порівняння. І одразу з дороги він мені видав запах справжнісінького стоматологічного кабінету. З гарденією у вазі. Зараз стоматологія зникла. З моїм старичком вони звучать рівно. Однак ранній випуск в паралельному затесті все ж явно м'ясистіший, з більш виразними акцентами.